Танк-пам'ятник Т-34, демонтований у листопаді минулого року, зберігають на території Хмельницької міської рятувальної служби. Про це розповів її директор Сергій Бортник. Каже, минулого року комісійно обстежували сквер танкістів за адресою вулиця Кам'янецька, 111. Де знаходиться саме цей танк, який ми бачимо ззаду. І в ході обстеження було встановлено, що постамент, який знаходиться, на якому знаходиться даний танк, він є в аварійному стані. Постамент руйнується, щоб у нас не було ніякого обвала, щоб цей танк не впав з постамента. Було прийнято рішення даний танк демонтувати і поки вирішення питання по суті зберігати його на нашому комунальному підприємстві. За словами Сергія Бортника, танк перебуває на балансі комунального підприємства. Балансову вартість ми не можемо його визначити. Балансу вартості немає. На території Хмельницької міської рятувальної служби демонтований танк перебуває вже рік. Що далі буде з експонатом, чиновники не знають. На думку багатьох людей, ну і власне я з цим згоден, російські танки є маркером окупанта, тому в багатьох містах, в Хмельницькому в тому числі, прийнято рішення було позбуватися цих маркерів. Чи то буде відправка до якогось музею тоталітарного режиму, які в багатьох європейських державах музеї під відкритим небом, чи то, можливо, в якомусь музеї з Хмельницьких його буде влаштовано. Власне, бачення того поки що немає. Танк перебуває на обліку як пам'ятка історії місцевого значення, говорить заступниця начальника управління культури Валентина Лукашук. Департаментом у минулому році було проведено інвентаризацію всіх пам'яток історії, та частину із них пропонували для виключення з державного переліку та невнесення до державного реєстру. Серед всіх пам'яток, там було в загальному 214, подали так само і 3 танки. Це місто Чемерівці, Кам'янець-Подільський, ще один Волочиськ. Їх в загальному було 4 для виключення з переліку пам'яток місцевого значення. Тобто в подальшому міністерство буде приймати рішення про невключення до реєстру і буде знято статус з цього об'єкта. Танк Т-34 брав участь у визволенні Проскурева під час Другої світової війни, розповідає історик Ярослав Михайловський. Він був підбитий в районі села Давидківці. Потім певний час знаходився на території танкового училища, яке передувало артилерійському училищу, яке зараз прикордонна академія. От, коли вирішили зробити пам'ятник, його звідти забрали, пофарбували, і він там от стояв. За словами Ярослава Михайловського, на постамент танк встановили у 1967 році. Демонтували ж пам'ятник 26 листопада 2022 року, каже Сергій Бортник. Михайло Жило, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.